Освітяни міста надсмотрачем таки допікетувалися. Нещодавно їм все ж таки виплатили чесно зароблені гривні. Щоправда, тільки за лютий. Чому в такому величезному, потужному, перспективному навчальному закладі виникають питання про те, що нас має фінансувати, ну, наприклад, міська рада, яка не може потягнути такий великий навчальний заклад. Тому що витрати, які йдуть на наш центр, ми розуміємо, що вони є великими. І питання спірні, які виникають в державі, на рівні місцевих, вони повинні стосуватися найманих працівників, які чесно, сумлінно виконують свою працю і мають отримувати за неї відповідну заробітну плату. Де-юре заклад вже не державний, але ще не комунальний, кажуть працівники Подільського центру професійно-технічної освіти. Тож хто де-факто фінансуватиме заклад, наразі невідомо. 13 січня відбулася сесія міської ради, на якій було прийнято рішення депутатами міської ради про створення комунальної установи. Хоча до того часу ні мене, ні голову профспілки, ні трудовий колектив ніхто не ставив до відома, що створюється комунальна установа. Поки що так званий уже комунальний заклад працює на повну потужність. Дивує той факт, що у рішенні сесії Кам'янець-Подільської міської ради там записаний такий пункт, що значить, вони прийняли рішення щодо створення комунального закладу «Центр професійної освіти» і зарезервували в січні місяці в бюджеті 9 мільйонів гривень на фінансування цього навчального закладу. Чому на комунальний заклад якби кошти є зарезервовані, на державний заклад немає, скажімо, змоги фінансувати цей навчальний заклад? А поки посадовці міскують, доля січневих виплат, як таємниця за сімома замками. Ймовірно, працівникам доведеться виборювати її через суд. Тетяна Просикар, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.